хотіли опанувати? В чому опанування? Ну, мабуть, що в усьому хотів би опанувати. Ну, власне, по-перше, добрий вечір. А власне говорячи про не можна плутати питання екологічної безпеки і долі природи, і питання енергетичної незалежності, тому що це речі, які важко, мабуть, сказати, що важливіше зберегти дику природу і власну екологічну безпеку, чи отримати політичну. Таким чином енергетичну незалежність. От, власне, сьогодні, коли говориться, коли вже от щойно сказали, що це є єдине, що гарне сталося, це контракт Shell. Ми вважаємо, що це головне погане, що сталося. І за останні... А все інше було добре? Не все інше було добре, але поки що це, скажімо, найбільший екологічний виклик і найбільша екологічна невідомість. Ми не знаємо, коли це проявиться, як це проявиться і настільки сильно проявляться наслідки видобування нетрадиційного газу в Україні, якщо взагалі його розпочнуть. Але сьогодні, дивлячись на процеси, які відбуваються в інших країнах світу, це найбільший екологічний виклик, який в Україні відбувається, який Україна зустрічає після Чорнобиля. Чому? Ну, по-перше, порівняно нещодавно, в вересні був міжнародний конгрес Міжнародного товариства охорони дикої природи, IUCN – це провідна громадська екологічна організація світу, в яку входять в тому числі 78 держав. І окремою резолюцією цього конгресу була просто прохання країнам світу, які досі не видобувають нетрадиційний газ, не використовувати метод фрекінгу, а фактично не видобувати нетрадиційний газ. Але за таким методом добувається сланцевий газ у Сполучених Штатах? Ну, власне, фрекінгом. От. Але там вже видобувається. Але це був заклик до країн відмовитись від цього. І дивлячись на те, коли країни одна за одною, далеко не всі, але поступово багато країн починають видавати мораторії, в тому числі дивлячись на французький сценарій, коли вже почали видобувати, а потім відмовились, і на сьогодні навіть ввели відповідальність за розвідку сланцевого газу, варто принаймні задуматись, як мінімум, чи дійсно це є безпечно. Тому що з одного боку нинішній пан міністр довкілля Проскуряков, потім був головою Держгеонадр, написав нам декілька листів про те, що немає ні екологічних експертиз і дійсно є лише загрози, які ніхто не перевіряв, а сьогодні вже про це забули, що от потім скандалу не було, спокійно написалися до громадських організацій листи, що дійсно є загроза знищення великої площі на поверхні землі, адже інфраструктура, власне, при використанні методу фрекінгу потребує дуже багато площ і під басейни фрекінгової рідини, і під дороги, під самі свердловини. І, по-друге, є загроза потрапляння фрекінгової рідини в ґрунтові води. Сьогодні, коли почався скандал, про це вже ніхто не говорить, і сьогодні ми кажемо, що це клас. Це саме, що є позитивне, що сталося останнім часом. Це, як мінімум, варто дуже сильно піддати сумніву.